Обласна бібліотека для юнацтва відзначає 40-річчя. Її історія розпочалася 15 серпня 1977 року, коли виконавчий комітет облради ухвалив відповідне рішення. Сьогодні з нагоди дня народження в книгозбірні відбулись урочистості. Їх учасники пригадали, з чого все починалось, і міркували, що нині вирізняє цю бібліотеку з-поміж інших. Обласна бібліотека для юнацтва відзначає 40-річний ювілей у колі друзів. Колектив книгозбірні привітали письменники, читачі, представники влади. Сюди тягнеться молодь, тут завжди людно, і за цей довгий час, скільки працює бібліотека, вона виконує функції і книгарні, і, можна сказати, є теж центром громади. Я хотів би подякувати працівникам бібліотеки, що вони дійсно продовжують добрі традиції роботи з молоддю. Дуже приємно те, що ця бібліотека реально активна, вони мають дуже багато ініціатив, дуже вона активна, дуже готова до співпраці. Дуже приємні люди, з якими легко співпрацювати, знаходити спільну мову. Ювілей книгозбірні – це ще й нагода підсумувати зроблене. В її фондах на початку діяльності було 37 тисяч книг. Нині їх майже 155 тисяч. Щорічно в бібліотеці обслуговують понад 27 тисяч користувачів. Для них організовують літературні вечори, презентації, зустрічі з письменниками, різноманітні виставки і майстер-класи. Також книгозбірня реалізовує чимало благодійних проєктів. Приміром, творимо «Милосердя разом», з гостинцями до дітей, мультерапія. Наша бібліотека перша, яка автоматизувала всі процеси в області. На часі зараз вирішення проекту інтелектуальне інформаційне табло, яке буде встановлено біля приміщення бібліотеки. Це був складний період, тому що виділили багато грошей, а забезпечити це все матеріально було дуже важко, бо не було ні книжок, нічого. Власне, ми збиралися в театрі під універмагом спочатку, а потім розросталась бібліотека. І, слава Богу, дійшли до цього часу. Пишаюся, я радію, тому я приходжу, я кожного разу приходжу. Я є найактивніший читач цієї бібліотеки. 33 роки працює в книгозбірні Тетяна Швай. Нині очолює відділ читальних залів. Каже, її робота творча і дуже цікава. Коли згадати часи 80-90 роки, коли я працювала в відділі читальних залів, відверто вам кажу, завжди було цікаво і креативно, тому що ми завжди все новеньке, цікаве щось проводили. Але фізично було реально важко, тому що ми мали дуже велику кількість читачів. І черги в нас закручувалися в коридорі, ми падали з ніг, ми виносили стосик десь книг, періодики. Але наразі, мабуть, і тоді це робило роботу неймовірну. Загалом у бібліотеці 11 відділів. Працівники дбають, аби читачам було цікаво і комфортно. Як результат, щодня сюди поспішають десятки відвідувачів, зокрема учнів і студентів. Чимало їх привітало улюблену книгозбірню з днем народження. Я дуже задоволена, що вже пішов третій рік співпраці із юнацькою бібліотекою. Ця бібліотека надавала нам багато інформації, якої, я не знаю, ми шукали скрізь, а в юнацькій бібліотеці дуже великий архів. Дуже подобається в цій бібліотеці, бо тут є просто прямо все, що нам треба. Я дуже часто ходжу в бібліотеку, мені тут подобається, тому що тут є багато цікавих книжок. Взагалі з бібліотекою ми вже співпрацюємо 3 роки. Дуже подобається, дуже хороші люди, які тут працюють. За 40 років колектив обласної бібліотеки для юнацтва зумів виховати любов до книги вже в кількох поколінь користувачів. Вони – одна велика сім'я, яку об'єднує любов до книги і бажання навчатися.